Останнього дня чемпіонату України з велоспорту на шосе учасники мали гонку критеріум, тобто гонку колами. Кожне коло має 1700 метрів. Дівчата долають 24 кола, юнаки – 32, молодші дівчата – 16 кіл, молодші юнаки – 24 кола. Стартують та фінішують велосипедисти на Майдані Незалежності у Хмельницькому. У перегонах юнаків перемагає чернігівський спортсмен Андрій Пономар. Зранку йшов дощ, траса намокла, була слизька, дуже багато поворотів, дуже технічна, швидка, є спуски та підйоми трошки, а так все, траса класна. На такій технічній дистанції велосипедист був найшвидшим. Найближчі переслідувачі я догнав на один круг. І всій групі два круги преимущество. Серед дівчат перемогла хмельничанка Юлія Калинюк. Цього літа вона вже неодноразово виграє національні змагання. А є одноліток із Хмельницького, які були чемпіонками в командній гонці першого дня змагань у Хмельницькому та претендували на лідерство у гонці критеріум, на дистанції спіткала невдача. На віражі, там біля світлофора, у нас був завал. Нас завалила одна дівчинка по імені Діана Малінова. Я зачепилася за руль. Якби ми догнали отрив Юлю Калинюк, то все можливо, ми б виграли. Треба боротися за кожне місце, кожне коло і не упускати нікого. Серед молодших дівчат чемпіонкою України стала Віра Денисюк із Київської області. Серед молодших юнаків першим фінішу дістався харків'янин Валентин Кабашний. От 35 до 45. 35-45 кілометрів за годину на спідометрі була швидкість, яка не спадала від старту до фініша. Дорога слизька, на віражах заносило, можна було впасти, тому не ризикували, намагалися пригальмовувати. Питались притормажувати. За Валентином Кабашним другим фінішував хмельничанин Давид Звірановський. Президент Федерації велосипедного спорту Хмельницької області Денис Кушал повідомив, коли взяти до уваги підсумки трьох днів чемпіонату України та всього змагального сезону 2018, то Хмельниччина серед лідерів. Хмельницький по кількості медалей. Хмельницька область зайняла зараз перше місце. І це не то, що несподіванка, ми готувалися вже два роки підряд. Ми виграємо і забираємо найбільшу кількість медалей на чемпіонаті України в Хмельницькому. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.